У Білому домі підтвердили виведення військ з півночі Сирії. Однак наголосили, про повернення всіх військ додому поки не йдеться. Кількадесят американських вояків із зачищеного від ісламістів регіону вирушать на іншу базу в межах країни. У Вашингтоні підкреслили, США не підтримують заплановані в північній Сирії операції Туреччини зі створення зони безпеки. Вона спрямована проти збройних курдських формувань, які досі Сполучені Штати підтримували. Тим часом турецьке Міноборони повідомило про завершення підготовки для здійснення таких маневрів. Напередодні ж, за інформацією сирійських ЗМІ, турецька авіація атакувала базу курдів в провінції Хасеке. Виведення американських військ курди вже назвали порушенням наданих Вашингтоном гарантій, на що Дональд Трамп зазначив, що метою американської присутності в Сирії було повалення халіфату Ісламської держави. Її, мовляв, досягнуто, тож тепер з ділівцями мають розбиратися Туреччина, Європа, Сирія, Іран, Ірак, Росія і курди. Це завжди було твердим рішенням. Минулого разу я сказав, рішення є, але нам знадобиться час. Ми полонили та фактично знищили ісламську державу. Ми говорили про це 9 місяців тому, але тоді це не було на 100%. Тепер ми маємо 100%. І мене питають, а може ми ще залишимося? Я ж кажу, коли ми вже виходимо? Саме час виводити війська. Ми маємо повернути наших хлопців додому.